В Україні продовжують випробовувати знання абітурієнтів. 5 і 6 червня проходить обов'язкове для усіх тестування з української мови і літератури. На Тернопільщині 7577 учасників зареєструвались на ЗНО з цих предметів. У перший день тестування явка 93%. По завершенню випробування юнаки і дівчата дали волю власним емоціям. Тихенько, треба думати мозгами і все буде нормально, і головне не переживати. Прийшов з хорошим настроєм, іду, такий вже він непонятний настрій, сам не знаєш, що хочеш. Звичайно, можливо, є якісь помилки, але сподіваюся, що все добре. Коротше, завдання було неважке. Можливо, найважче це була література. Спочатку учасники заповнювали тести, а згодом докладали зусиль на творчому завданні. Бланки з відповідями відправлять на перевірку до фахівців з інших областей. А тим часом близькі чекали на абітурієнтів біля шкіл. Психологом, сподіваюся, що так. Я вірю в нього, що воно пройде і все не буде добре. Думаю, що юридично. Ще англійська, математика і біологія. Ходила на допоміжні уроки, вчилася нормально. Я думаю, що добре буде все. Абітурієнти Тернопільщини здавали тести з української мови і літератури, опираючись лише на власні знання. Кажуть, відповідальні за тестування в 11-й школі. Нас було перевірено, використовуючи детектори. Ніхто з учнів не користувався забороненими засобами. По завершенню тестів з української мови і літератури абітурієнти відпочиватимуть недовго, оскільки вже 8 червня вони здаватимуть англійську, німецьку, французьку та іспанську мови.